11 активістів, які відстоюють права людей у тюркському світі, нагородили у Туреччині. Серед них і кримські татари з діаспори. Це традиційний захід, який організовує Товариство з прав людини у тюркському світі. Серед нагороджених голова кримсько-татарської спільноти Стамбулу Джилал İçten. Rusların 2014'te gelmesinden itibaren Протягом ось вже 5 років ми, знаходячись в одному з центральних міст світу Стамбулі, гучно заявляємо про утиски прав людини в Криму. Ми кричимо з усіх можливих майданчиків про проблеми кримсько-татарського народу на півострові. І не припинимо це робити, поки не закінчиться окупація Криму. Кримсько-татарський дернек в Стамбулі займає дуже активну позицію з приводу захисту прав людини. Не тільки в Криму, але й всій Україні. Вони співпрацюють дуже активно з нашими українськими 2 громадами в Стамбулі. Завдяки саме Джилалу İçten'у дуже активна позиція висловлюється, висвітлюються всі ті злочини, які роблять російські правоохоронні органи в Криму окупованому.